Люди в черзі чекають можливості отримати гуманітарну допомогу від благодійних організацій. Місцевим, а їх в населеному пункті залишилося менше 200, потрібна підтримка, говорить Людмила. Вдячні за все. Нам живеться, дають нам пайки, а живеться нам тяжело. Часто нас стріляють, нас біда. Андрій – депутат громади, до якої входить село, і представник волонтерської організації «Джавелін». Роздає гумдопомогу за списками. Хліб возять зі столиці. У нас на сьогодні у нас біля 200 чоловік в селі знаходиться. Власне, стільки хлібу ми і роздали. Хліби нам у руки, також консерва в руки. Хліб ми роздаємо двічі на тиждень, який отримуємо наразі від ООН, від Київського хлібзаводу. Георгій – волонтер ФОЮА. Не приїжджав сюди з літа. Зараз привіз пакунки вагою близько 10 кілограмів кожен. За час повномасштабної війни з гумдопомогою об'їздив близько 20 сіл. Сьогодні було роздано порядка 120 продуктових наборів і около 2 ящиків привезено покривало і одіяло. У фронтову зону почали повертатися люди, що усугубляє положення в плані доставки гуманітарної допомоги. На даний період в Миколаївці проживає 195 жителів. Зруйновано у нас повністю 5 будинків. І часткова руйнація спостерігається в 83 будинках. Наразі в селі немає світла та зв'язку. Представники місцевої влади разом з волонтерами намагаються забезпечити людей продуктами та необхідними матеріалами для підготовки до зими. До початку повномасштабної війни в селі проживало близько 1200 людей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.